За словами директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 9 Ганни Головко, вакцинуватимуть тут AstraZeneca, Moderna, Коронаваком та Pfizer. В мобільному пункті працюватиме бригада із 3 реєстраторів – одного лікаря та однієї медсестри. Коли людина сюди буде приходити, вона зразу заходить через передні двері і там проходить зону реєстрації, де вона заповнює згоду, інформовано, що вона дає згоду, вказує, на яку вакцину. Тут мобільний інтернет, все ми зрозуміло і все зробили, щоб не було в нас ніяких перепон до реєстрації. Після цього вона проходить в зону вакцинації. Після того, як вона була вакцинована, вона проходить в зону очікування. Як ви бачили, зона очікування, спостереження, вибачте, вона доволі просторна. Там людина спостерігається 15 хвилин і після цього через задній вихід, який є, вона виходить і йде собі. Прибирання та знезараження в автобусі здійснюватиметься 2 рази на день – вранці та ввечері, розповіла Ганна Головко. Автобус курсуватиме усіма районами Запоріжжя згідно графіку. Розроблений маршрут поїздки цього мобільного пункту вакцинування по кожному району. Він буде затверджуватися щонеділі. Цей автобус не буде стояти, що він приїхав і в одному місті стоїть цілий день. Тобто кожен день в нього 3-4 локації, які були розроблені разом з головами районних адміністрацій. Вони за декілька днів заздалегідь всіх мешканців міста оповіщають про те, що буде прибувати мобільний пункт вакцинації. Ми побачили, що в інших містах є трамвайчик, але у нас трамвайчик незручно, тому ми вирішили, що ми сформуємо от такий автобус. Будуть виїжджати віддалені куточки нашого міста. Перше, куди вони поїдуть, це буде Дніпровський район. І починаючи з понеділка і включаючи неділю, він буде їздити по всьому частному сектору.